Розділ 2. Графиню Софію не цікавило світське життя, хоча до заміжжя вона полюбляла товариство. Її перше кохання зосталось єдиним, як це сталося із її батьком Олександром Фредром. 1861 року у Львові Софія Фредро повінчалась із графом Яном Шептицьким. Подружжя оселилися у Прилбичах, родинному маєтку Шептицьких, де у них народилося 7 дітей. Побожність графині легко вживалася в ній із веселою вдачею, а цілковита посвята себе дому, родині, з талантом художниці та літераторки, тонкої поціновувачі мистецтв. Вона могла бути водночас лагідною і відчайдушною, витонченою аристократкою і скромною господинею. Могла демонструвати вишукані манери та залишатись при цьому простою і щирою у спілкуванні. Одного разу, вертаючись до Прилбичів із залізничної станції Судові Вишні, графиня звернула увагу на селян, які працювали в полі. Кілька годин тому у Львові, сідаючи в потяг, графиня зустріла на пероні веселе товариство, що вибиралось на заміську прогулянку. З-поміж молодих людей, які походили зі львівських аристократичних родин, було багато знайомих. Вони наполягали, аби Шептицька неодмінно приєдналася до них. «La vie a écourt, cher comtesse, n'est-ce pas?» Зі щирою безтурботністю, мружачись від сонячних променів літнього ранку, філософствував високий красень поручник, який колись до заміжжя робив спроби фліртувати з нею. Клопоти, турботи – усе це може зачекати, тому що Бог подарував нам сьогодні напрочуд гарний день і чудове товариство. Як тривіально, милий пане, відбулася жартом Шептицька. Раніше ви були цікавішим. Поручник не образився. Ранок був занадто гарним, а попереду чекало стільки приємних несподіванок, що було б нерозважливо псувати собі настрій не дуже вдалим спілкуванням із графиною. Раніше я був більше мрійником, докинув він і, вклонившись, попрямував до товариства, яке вже сідало в потяг. Спостерігаючи з брички за селянами, графиня запитувала себе, хто щасливіший у цьому світі, багаті чи знедолені, і відповідала: «Напевно, вбогі, бо Господь любить їх більше». Вона була в цьому переконана. Пізнати Христа і усвідомлювати, що Він тебе прийняв, можна лише через страждання. Графиня ніби відчувала, що доля готує для неї тяжкі випробування і чекала на них зі смиренням та упокоренням. У Прилбичах була дерев'яна церква, збудована ще 1654 року предками Шептицьких, що засвідчувала їхній герб на вівтарі. Церква належала греко-католиків, бо більшість мешканців села сповідувала східний обряд. 865 осіб проти 82 римокатоликів та 47 іудеїв. Графиня Шептицька до цієї церкви не вчащала. Вона ходила на службу Божу до костьолу в Брухналі, неподалік Прилбичів. Тут прелат Марцін Узарський хрестив 3-го в родині Шептицьких сина Романа, який з'явився на світ 29 липня 1865 року. Попервах видавалося, що коли настане час обирати дорогу в житті, Роман або Ама, як називали його рідні, вдягне однострій військового. Ще хлопчиком він хвацько застрибував на необ'їждженого коня і не випускав з руки віжок, навіть коли той скидав його на землю. «З цього хлопця вийде справжній улан», – подейкували гості Шептицькі. Хіба що вчитель Романа, француз Юлій Арнет, чоловік неговіркий, стриманий і холодний, знав, що це не так. Він бачив те, що не лежало на поверхні. Коні, зброя, полювання – це лише юнацькі захоплення. Було б дивно, якби Мітон, так наставник називав Романа, не виявляв зацікавлення до цінності, які в родині Шептицьких культивувалися століттями. Тим паче за такої надиво міцної постави і хоробрості.
Але насправді хлопець демонстрував схильність до пізнання чогось зовсім протилежного – світу, що лежав за межами свого матеріального втілення. Мітон не буде військовим, стверджував Арнет. Його покликання набагато відповідальніше, ніж уміння тримати стрій, коли цісар надумає направити уланів на смерть. Але молодому графові так личить офіцерський мундир. Він просто народжений для того, щоб носити шаблю та епалети, не погоджувався хтось зі співрозмовників. Мітон воюватиме іншою зброєю і, повірте, набагато міцнішою, ніж найкраща шабля. Далі Арнет не продовжував і не уточнював, у чому ж, на його думку, полягатиме особливе покликання Романа. Тієї миті він згадував листа, написаного йому 10-річним хлопчиком напередодні прийняття першого причастя. «Дорогий пане», – старанно виводив Роман французькі слова, – «вже завтра, 17 травня, відбудеться моє перше святе причастя. О, пане, моліться, моліться, щоб було багато 17 травнів у моєму житті, і щоб я був завжди дороговказом для моїх братів, і щоб одного дня я відчинив їм двері до неба. Я вас, дорогий пане, обнімаю з цілого серця». Арнет пригадував, що відчував, і як на очі навертаються сльози, коли читав цього листа. Він ніколи не плакав, принаймні не виявляв ознак слабодухості. Прочитане щинило в його душі незрозуміле сум'яття, і він ще і ще раз переглядав листа. Чому написані невмілою дитячою рукою рядки так хвилювали його? Може, через оце одного дня я відчиню їм двері до неба? Але хіба про таке розповідатимеш першому ліпшому гостеві, яких у графа Яна Шептицького в прибличах ніколи не бракувало? Крім тисяч моргів орної землі, луків та пасовиськ, Ян Шептицький володів великими лісовими угіддями і гуральною. До того ж, після скасування кріпацтва 1848 року, звільнені селяни сплачували йому викуп у розмірі 43 262 флоринів і 15 крейцерів, гроші неабиякі. Шептицький зажив собі слави людину, що обертала великими капіталами і йшла в ногу з часом. До прикладу, він використовував мінеральні добрива і найновіші технічні винаходи для рільництва, з допомогою яких успішно примножував і без того чималі статки. Багато хто прагнув знайти в його особі компаньйона, а отже шукав нагоди під тим чи іншим приводом завітати до Прилбичів. Сюди зазирали підприємці, депутати Сейму, аристократи з різних середовищ Кракова чи навіть із самого Відня. До Прилбичів нерідко навідувалися і учасники січневого повстання, яким після поразки вдалося втекти до Австро-Угорщини з Королівства Польського, що на той час перебувало у складі Російської імперії. Слава переможеним! Живі, але позбавлені всього, чим володіли, маєтків, фільварків, розшитих золотом мундирів, офіцерів, армії його величності, імператора Олександра ІІ, зрештою, найважливішого майбутнього, ці шляхтичі, в очах яких ще донедавна палав вогонь самовідданої відваги, тепер нагадували стовбури понівечених буревієм дерев. Ян Шептицький участі в повстанні не брав. Підданий цісаря Франца Йосифа, він мусив дбати передусім про добро імперії Габсбургів, яка у свою чергу дбала про збереження його маєтків і відповідне становище в суспільстві, давала можливість забезпечити його дітей освітою, чим відкривала перед ними перспективу посісти високі державні посади. Єдине, в чому цісар відмовляв таким, як Ян Шептицький, це мріяти про відновлення Речі Посполітої у кордонах 1771 року. Цісарська таємна поліція знала про плани польських радикалів підняти повстання не лише в російській Займанщині, а й в Австро-Угорщині. Водночас 6-й департамент Краєвого комітету у Львові, який віддав справами поліції,
заспокоював Відень, що, мовляв, поляки Східної Галичини лояльні до цісаря, і в разі вибуху повстання на території Російської імперії до заколотників не приєднається. Франц Йосиф теж схилявся до думки, що підстав для бунту в Галичині немає. Завдяки уряду поляка Агінора Голуховського шляхта чулася в цій провінції повновладним господарем, а русини, яких ніколи не вважали державною нацією, і поготів не підтримали б заворушень поляків. Наступник Голуховського Антон Рітер фон Шмерлінг продовжував політику задобрювання поляків, і то була далеко не остання обставина, яка давала змогу Відню зважитися в союзі з Пруссією на війну проти Данії. Дарма, що ця кампанія врешті-решт призвела до конфлікту з тим таким Бісмарком і остаточної втрати багатовікового панування Габсбургів. На той час, коли у Відні втішалися плодами своєї далекоглядної політики у Галичині, цісар ще не сприймав серйоз загроз, що вже приготували для імперії правителька світу. Її величність історія. Ян Шептицький давав пожертви на січневе повстання. Як ревний католик, шляхтич, у своєму палаці в Прилбичах висіли, в його палаці у Прилбичах висіли портрети славних предків, свідків величів польської корони, які дістали графський титул з ласки короля Августа III. Він не міг не підтримати поляків у російському заборі. Однак Річ Посполита, яка як держава припинила своє існування майже 100 років тому, за цей час у Галичині, де привілеї шляхти мало чим відрізнялися від тих, якими її обдаровували за польських королів, дух непокори змішався з ароматом добрих вин і вишуканих страв у львівських та краківських рестораціях, запахом фарб у майстернях художників, чиїх імена були відомі всій Європі, дорогих французьких парфумів та заморського тютюну на прийомах в аристократичних салонах. Цей дух ніс над Східною Галичиною не пронизаний вітер листопада чи січня, а дим із коминів панських дворів, де у непривітно холодну пору панство пригощалося наливками при добре розтоплених печах. Без політики, звісно, не обходились. Дискусії точилися в основному поміж подоляками і станчаками, симпатиками двох консервативних політичних течій. Перші виступали за Галичину під польським проводом, за латинізацію русинів і випихання євреїв. Другі ставилися до іновірців поблажливіше, бачали головне зло у революціях і закликали боротися за Польщу в межах Австро-Угорщини. Граф був учасником тих гарячих політичних зіткнень, тих наладованих невідомою енергією емоційних вихорів, що кружляли серед панських палаців і запаморочували голову найфантастичнішими прожектами, яких жоден не вдалося втілити в життя. Ян Шептицький не міг бути поза політикою вже хоча б тому, що 1870-го його обрали депутатом Сейму, в якому він репрезентував інтереси верхівки галицької шляхти, головної опори імперії в Галичині. Не Польща, Австро-Угорщина була вітчизною графа, не на Варшаву, на Відень спрямовував він свій погляд. З Галичини брав початки його древній рід. За цю землю він готовий був воювати. Під опікою цісаря, а не польського короля, Шептицький міг почуватися рівним серед рівних. Десь у глибині душі, час від часу, майже нечутно, зринала роздвоєність, породжена фактом русинського походження роду Шептицьких. І дарма, що через аристократичні фамілії Косецьких, Липських, Лінєвських, Романовських Шептицькі були поріднені з Яковом Снопковським, доньку якого взяв собі за дружину дід короля Яна III Собеського, що через Фредрів та князя Яблоновських генеалогічне дерево Шептицьких мало гілку, яка провадила до графа Красінського, чий рід був пов'язаний зі Стюартами, королями Італії, Португалії, аж до другої дружини Наполеона Бонапарта Марії Луїзи. Русинство нікуди не ділося, не зникло.
Воно незмінно було присутнє у прилбичах. Його докази зберігалися в родинному архіві, що містив свідоцтво надання 1284 року предкові шептицьких князівських привілеїв і маєтності із рук князя Лева, сина короля Данила. Росинство, зафіксоване пензлями художників, переконливо простувало крізь тьмяне тло портретів уніатських єпископів з роду Шептицький в одній з галерей палацу у Прилбичах. Ян Шептицький ніколи не порушував цієї теми ані в колі родині, ані тим паче за його межами. Людина, яка досягла визнання, слави і багатства, завжди залишатиметься вдячною долі за прихильність, адже саме доля призначила місце у світі, де існує нерівність. Граф Ян Шептицький чувся католиком, а отже поляком. Уніатські єпископи в родоводі Шептицьких залишалися його гордістю, але тепер уже як свідки і сучасники далекої історії. Прецінь були в роді Шептицьких і єпископи-латинники. Маєток у Прилбичах нагадував стрівець серед густих лісів, що розляглися на захід від Лемберга у бік Перемишля. Той, хто приїжджав сюди вперше, звертав увагу на великий парк-сад, крізь гущавину якого виринала власне садиба, два будинки, кілька прибудов, стайня. Один з будинків, на вигляд зовсім давній, був споруджений ще у XVIII столітті. Другий, двоповерховий, мав на собі відбиток модерної доби. Цей другий будувався за проєктом графині. Коли родина почала розростатися, у старому домі зробилося тісно, і тоді було ухвалено рішення звести поруч новий, куди мала б перебратися діти. Графиня облаштувала його особисто. Тут було багато кімнат і зал, обставлених меблями, виготовленими в найкращих майстернях Відня і Львова, з дорогими гобеленами на стінах та картинами роботи відомих майстрів. В окремій галереї було відведено місце для портретів родини Шептицьких і Фредрів. В одній із зал – велика бібліотека, де на полицях зберігалися цінні стародруки у палітурках з телячої шкіри і тисненими золотом гербами Шептицьких. На підлозі стояли старезні скрині з родинним архівом та рукописами комині Олександра Фредра. На спеціально встановлених столиках, як у музеї, експонувалися військові пам'ятки часів наполеонівських війн, колекції монет, медалей, віденської порцеляни. І все ж Шептицькі більше любили старий будинок. Напівтенні коридори, зала з довжелезним дубовим столом і важкими кріслами з вирізбленими на них родовими гербом, підвал з потаємним переходом, прокопаним на випадок потреби залишити садибу непоміченим, кімнатки з дверцятами, оббитими кутим залізом, рипучі східці, що несподівано виринали з темряви та вели невідомо куди. То був цілий світ, теплий, як кахлі п'єців у кутках спальних кімнат, загадковий, як тексти латиною в грубих пергаментних фоліантах, затишний, як дитяча схованка у найвіддаленішому закапелку татового кабінету. У цьому кабінеті, розташованому навпроти канцелярії, де Ян Шептицький тримав реєстри, звіти, рахунки, розписки, ніби на противагу духові зиску все дихало мистецтвом. У чорних, лискучих лакових рамах на стінах гравюри італійських художників. На одній з них зображено римського героя Гая Муція з Севолу, який тримає руки на вогні. Цей сюжет не давав спокою дітям, коли вони опинялися в батьковому кабінеті. І граф, посадовивши найменшого на коліна, починав розповідати про римського патриція, який врятував Рим від царя етрусків Ларса Порсени. А коли після невдалої спроби вбити царя Муція схопили, він відмовився виказати своїх спільників. На доказ того, що він не піде шляхом зради навіть під загрозою тортур, Муцій у присутності царя поклав праву руку на розпечений вогонь і тримав доки, вона не обвуглилася. «І що? Що було далі?» – усякий раз запитували принишлі діти, хоча чули цю історію не раз. Граф відповідав, що цар, вражений мужністю молодого патриція, велів звільнити його і зняв облогу з Рима,
а вдячні мешканці міста назвали Муція Сцеволою, що латиною означає «шульга», і поставили йому пам'ятник. Подумки граф запитував себе, чи багато знайдеться таких Сцевол серед балакунів, які на слова клянуться в готовності покласти життя на вівтар вітчизни, та коли надходить час, беруть зброю в руки і йдуть вмирати за Польщу зовсім інші. На великому письмовому столі лежала купа паперів, серед якої гордовито виступав старовинний каламар і пісочниця із сапфірового скла для засипання чорнильного письма. Високі книжкові шафи, вишукувані вздовж стін, утворювали над вікнами аркаду. Кілька бюстів на мармурових підставках у вигляді античних колон, вдалі копії з луврських колекцій. Усе це робило кабінет тіснуватим, але водночас додавало йому затишку, через що діти користувалися кожною нагодою, щоб зазирнути сюди і знайти привід залишитись якнайдовше. Звісно, жодна ілюзія не може тривати вічно. У прибличчях Шептицьких переживали не лише щасливі години. Були тут і розпач від втрати первістка Стефана, і біль за рідних і близьких під час їхньої хвороби, і невимовимий відчай, коли довелося поховати другого сина, Юрія. Однак, хоч би які випробування спіткали мешканців родинного маєтку, прилбичі завжди залишалися для них справжнім прихистком у розбурханому морі життя, тим острівцем підтримки і любові, до якого завжди хочеться повертатись.